Це відділ ведення Державного реєстру виборців у Тернопільській міській раді. Прийшов змінити місце голосування 51-річний Валерій Калінніков із Дніпра. Чоловік працює в Тернополі. Мені краще проголосувати тут, щоб не їхати в Дніпро назад. Я вже вдруге змінюю місце голосування, тобто на першому турі голосував тут. І хочу і зараз проголосувати. 25-річна Анастасія Робкалюк працює лікарем інтерном у Шумську, прописана в Тернополі. Прийшла, щоб тимчасово змінити місце голосування. Не буду мати можливості приїхати в Тернопіль 21 квітня. Мені не вдалося, тому що сказали, що треба моя заява, що я дійсно буду 21 квітня в Шумську. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда розповіла, які документи потрібно мати, щоб тимчасово змінити місце голосування або внести себе до списку виборців на виборах президента 21 квітня. Постановою Центральної виборчої комісії передбачена тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. Починаючи з сьогоднішнього дня, можна змінити тимчасове місце голосування без зміни виборчої адреси до 15 квітня включно. Для цього необхідно звернутися в відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради Листопадова 5, кабінети 42-44, написати заяву і надати копії таких документів, як паспорт і довідка, яка підтверджує зміну місця голосування. Тобто, якщо ви навчаєтеся, ще працюєте в Тернополі, це довідка з місця роботи, місця навчання або довідка з місця проживання. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини.